У Липовій долині вилучили коноплі на 10 мільйонів гривень. Близько 500 кущів правоохоронці знайшли на територіях покинутих молочно-товарних ферм. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Посів та вирощування конопель». Відтак місцевим наркобаронам тепер загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Вилучені рослини працівники міліції направили на дослідження. Після проведення відповідної експертизи, яка підтвердила, що саме це особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс марихуана, на даний час вирішується питання щодо притягнення до відповідальності осіб.